Зовнішні вбиральні у закладах освіти у 21 столітті – явище ганебне. Гідність дитини – таку програму було ухвалено урядом ще у лютому 2019 року, яка передбачала виділення понад 267 мільйонів гривень на зведення внутрішніх туалетів у школах України. 44 мільйони виділили на Закарпатську область, адже саме тут найбільше шкіл із туалетами на вулиці. І справді, статистика плачевна. Із 633 закладів середньої освіти краю у 171-му діти ходять у вигрібні ями. Це питання для нас дуже болюче. До нас навіть із телебачення вже два рази підходили, робили зйомку. Воно турбує і батьків, і вчителів, і дітей. Ну, це просто неможливо. 21 століття на дворі. Наші туалети знаходяться доволі далеко від школи. Діти маленькі. Та й для дорослих це незручно. Це неприйнятно. Учнів, які приходять до нас у перший клас, доки вони звикають, діти вже, знаєте, в садочку нормальні умови в них і вдома. Вони скаржаться, ну, питають, спілкуються з нами, яка картина. Ми їм пояснюємо, збираємо батьківські збори. Мукачівський район – один з лідерів краю за кількістю шкіл із зовнішніми вбиральнями. Ще 23 травня було проведено засідання Мукачівської районної ради, де затвердили виділення близько 13 мільйонів гривень на ремонт внутрішніх вбиралень 10 шкіл району. Це 10 навчальних закладів, в основному школа 1-3 ступенів. Це Знятцівська школа, Великі Лучки, Горонда, значить, і далі в нас йде Баркасово, Станово, Косино, Чинадієво, Форнош, Обава, Косино. Відповідальність за освоєння державних коштів впала на органи місцевого самоврядування, але до сьогодні вони не освоєні. Чесно кажучи, на протязі тижня до 10 днів підписується рішення сесії районної ради і кошти вже попадають виконавцю. Виконавець, я ще раз хочу казати, управління освіти, молоді і спорту. Чому десь така ситуація? Ми вже пару разів піднімали питання і на сесії попередньої, яка в нас була у серпні місяці, і на наших зборах була колегія по підготовці освітніх закладів до нового навчального року, там ставилося питання. Пояснити нам, чесно кажучи, уже і нам, як депутатам районної ради, які прийняли і виділили свої 1 200 000, ніхто не хоче. Шукають різні причини. І володіємо такою інформацією, що для облаштування внутрішніх вбиралень у нашій школі виділено орієнтовно 2 з невеличким хвостиком мільйони гривень. Складено план проведення реконструкції, і зараз ця документація знаходиться на експертизі. Ні, не зв'язувалися, але попередньо нас інформували, що не раніше листопада. Для Косівської загальноосвітньої школи 1 ступеня були виділені кошти для прибудови приміщення для облаштування внутрішніх вбиралень. Приїжджали виконавці, робили заміри, створювали креслення, на планшеті показували, як воно буде виглядати, і повідомили, що виготовляється кошторисна документація. Коли мав би розпочатися ремонт сам? Як будуть перераховані кошти. Ці кошти – це державні кошти. Це для того, щоб краще нашим діткам було. Якщо ми їх не використаємо буквально десь до грудня місяця, ну, говорять, що до кінця року, але це в грудні місяці вже починається новий бюджетний рік, там іде затвердження нових бюджетів, їх просто заберуть знову на Київ. А у Горондівській школі внутрішні вбиральні облаштували ще 4 роки тому. Проте користуватися ними учні не можуть до цього часу. За словами директорки, не вдається вирішити проблему водопостачання, хоча неодноразово зверталися до відділу управління освіти. У нас є встановлені вбиральні у основному корпусі великому. Це перший поверх для хлопчиків і на другому поверсі для дівчаток по 4 кабінки. Але ці вбиральні вже встановлені 4-й рік. Поки що ми не можемо ними користуватися, бо недостатнє водопостачання. Ну, ми зверталися, писали відношення і нам обіцяли, що буде капітальний ремонт води. Поки що чекаємо. Ми зверталися з цим питанням, але, чесно кажучи, я не маю інформації. А от у Знятцівській ЗОШ роботи з облаштування внутрішніх вбиралень все ж розпочали. В нашій школі буквально з початком навчального року розпочалися будівництво внутрішніх вбиралень.
яке передбачено в рамках державної програми «Гідність дитини». На сьогоднішній час розроблено документацію, зведено перегородки, підведено комунікації. Заплановано до кінця поточного року завершити ці роботи. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА Кишеля Світлана, під керівництвом якої, власне, відбувається освоєння коштів, виділених на ремонт вбиралень, каже, що до роботи по питанню облаштування санвузлів у закладах освіти вона приступила лише з 15 липня. Коли були виділені кошти на внутрішні вбиральні, мене не допускали до роботи. Я була на лікарняному, це було квітень, потім травень, далі в червні місяці у мене було навчання. Не робилося, поки я не вийшла на роботу. Я не знаю, чому тут були і заступники. Ну, таке питання, у вас нема, маєш бути заступник. Є заступники, вони офіційно були зареєстровані наказом, розпорядженням. Чому не виконувалися до того часу роботи? Я вам не можу сказати. За інформацією з власних джерел, пані Світлана пробула майже 3 місяці на лікарняному і у відпустці за власний рахунок. Чиновниця нам відповіла і на питання, чому ж ремонтні роботи не розпочалися. Крім того, що не почалися роботи санвузла, їх неправильно було подано до бюджету. Їх неправильно було подано. Тобто, були замість капітального ремонту була реконструкція. Реконструкція – це є будівництво. І для того, щоб знову почати ці документи виготовляти, треба було рішення сесії чекати, щоб оці документи переробилися. Це не наша вина, тому що подавала не я документи, подавав Ярослав Іван Олександрович, Олександр Ярославович Богів. До слова, на начальницю вже неодноразово надходило чимало скарг і навіть звернення до місцевої прокуратури та поліції із проханням визнати її роботу незадовільною. Людина прийшла на державну роботу у радміністрацію, чи, ну, куди б не прийшла, прийшла працювати на державну роботу. Значить, людина приймає присягу. Вона обіцяє, що вона буде все виконувати, старатися робити все для того, щоб розвивалася той чи інший напрямок. Тобто, припустимо, у освіті. От відповідає за навчальний процес, за те, щоб 1 вересня діти прийшли у теплі, нормальні класи, освітлені, щоб було там і світло, і так далі, і тепло. А як бачимо, люди не просто не несуть, не хочуть відчувати відповідальність. До Мукачівської місцевої прокуратури надійшов депутатський запит Мукачівської районної ради про те, що керівник управління освіти, молоді та спорту вказаної райдержадміністрації неналежним чином виконує свої службові обов'язки. Мова йде про використання бюджетних коштів, власне про це йшлося в записі, про проведення конкурсу на заміщення керівних посад, здійснені поточних та капітальних ремонтів, які призводять до завдання істотної шкоди. А тим часом, поки, за словами представників навчальних закладів району, керівник освіти була то на навчанні, то на лікарняному, то у відпустці, так і залишаються невирішеними питання внутрішніх вбиралень та харчування школярів у школах Мукачівщини. Чому досі не прийняті міри і з боку керівництва РДА – невідомо. Варто додати, що якщо ремонт так і не розпочнеться, то невикористані бюджетні кошти повернуться до столиці. І навряд чи уряд повторно вже у 2020 році погодиться профінансувати ремонт санвузлів. Ну а так звана гідність дитини буде ще неодноразово принижена на вулиці у вигрібних ямах. І нам дуже неприємно, що дітки йдуть у таку вбиральню, потім після неї приходять все ж таки обкалюжені,